час виборів ми обираємо людей, які представлятимуть наші інтереси в органах влади. Від них ми очікуємо виконання передвиборчих обіцянок. Від того, наскільки чесно і прозоро будуть обрані ці люди, залежить розвиток населеного пункту та держави в цілому. Коли виборець продає свій голос, він повинен розуміти, що вчиняє не тільки злочин, а й впливає на життя усієї громади. Існує декілька видів підкупу виборців. Прямий, коли продати свій голос пропонують за кошти, та непрямий – це роздача різноманітних товарів та надання різних послуг. Проте відповідальність за такі винагороди однакова. Кримінальний кодекс України, стаття 160, чітко регулює таку відповідальність. Якщо виборець отримав вигоду, а це можуть бути гроші, подарунки, знижки за те, що проголосує за певного кандидата чи партію, за те, що передав свій виборчий бюлетень іншій особі або відмовився від голосування взагалі, за такі дії законодавством визначено штраф від 1700 до 5100 гривень або ж виправні роботи чи обмеження волі на строк до 2 років. Якщо ви стаєте посередником і пропонуєте, обіцяєте або надаєте виборцю чи організації неправомірну вигоду, послуги, безоплатно товари, крім тих, що містять символіку політичної партії, вартість яких не перевищує розміру встановленого законодавством, відповідальність за такі порушення, позбавлення волі від 2 до 4 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 1 до 3 років. Якщо ж ви вчиняєте такі порушення повторно або за попередньою змовою з групою осіб, якщо ви при вчиненні цих порушень є членом виборчої комісії, кандидатом або його довіреною особою на виборах, офіційним спостерігачем чи представником політичної партії у виборчій комісії, ви можете сісти за грати на термін від 5 до 7 років. Тож, якщо ви порушили виборче законодавство, ви вже несете кримінальну відповідальність, незалежно від того, проголосували ви чи приховали свій голос від недобросовісного кандидата.